Двічі на рік на Гаваях зникають всі тіні, через що все виглядає як у відеогрі. Лехайна Нун – унікальне природне явище, яке спостерігається в тропічних регіонах. У ці дні сонце перебуває точно над головою опівдні, тому об'єкти майже не відкидають тіні. Вертикальні об'єкти, як стовпи чи дерева, здаються безтіньовими, адже світло падає прямо зверху. Це явище виникає через нахил та рух Землі навколо Сонця. На Гаваях воно трапляється двічі на рік – наприкінці весни та всередині літа. Не забудьте підписатися, щоб знати більше.